Ми продовжуємо. Перед врученням спеціальної міжнародної премії імені Михайла Вороніна за високий стиль життя ми знайомимось з переможцем. Вахтанг Костянтинович Кікабідзе, грузинський актор, естрадний співак. І просто вах какой джигіт. Народився в грузинському місті Тбілісі. Його першими словами були і сулугуні, хачапурі і хінкалі. Закінчив місцеву філармонію та інститут закордонних мов. Вже з юності міг співати на різних мовах світу про сулугуні, хачапурі і хінкалі. З 1966 року починає зніматися в кіно. У 1977 році отримує всенародну любов і паспорт на ім'я Валіко Мізандарі, або просто Міміно. Народний артист Грузії, заслужений артист України, отримав заслужену народну любов в обидвох дружніх державах. З задоволенням відвідує Україну, гаряче підтримує українців і наше стремління до демократії та визнання. З невимовно щирим захопленням говорить про мужність українських захисників і планує найближчим часом провести благодійний вечір в пам'ять про героїв Небесної Сотні. Отже, Україна уповноважена нагородити. Для отримання спеціальної міжнародної премії імені Михайла Вороніна за високий стиль життя на сцену запрошується народний артист Грузинської РСР, заслужений артист України Вахтанг Кікабідзе. Для нагородження переможця на сцену запрошується президент України з 2005 по 2010 рік Віктор Ющенко та член Венеціанської комісії з 2009 по 2013 рік Марина Ставнійчук. Дорогі присутні, глибокоповажні панове президенти, високодостойні наші герої, дорогий зал. Для мене є велика честь говорити про великого друга, велику людину, чарівну людину, красиву людину, Вахтанга Кікабідзе. Мене дуже здивувала доля цієї людини і поведінка 7 років назад, коли на грузинську землю в немитих чоботах приходить московський окупант. Тоді перед елітою Грузії було запитання, з ким ти? На кого ти працюєш? Що робить маестро? Повертається в Грузію, відмовляється від московських ласок і нагород, не дає жодного концерту окупанту. І тому, дорогі, якщо б мені хтось дав таке завдання, намалюй обличчя Грузії. Я б його малював з цієї людини. Вахтангу Костянтиновичу я бажаю многих і благих літ. Слава йому, честь йому, слава Грузії. І обов'язково слава Україні. Звичайно, що після президента України, шановне товариство, немає що додати. Але, шануючи грузинського генія, я би хотіла згадати нашого українського генія Ліну Костенко, яка говорила, що вечірньому сонцю дякує за все. Я дякую вам, грузинському вечірньому сонцю, за те, що ваше серце і душа разом з Україною. Разом з Україною ці складні для нас часи. Слава Грузії! Слава Україні! Героям слава! Це високий стиль. Я имею очень много наград, но вот сегодняшняя, наверное, особенная. Потому что это происходит на Украине в тяжелое время. И я хочу сказать огромное спасибо
всім українцям, хто вважає, що я достоин вот этого звання. Я думаю, что в Украине все будет хорошо. Я так думаю. Бог даст. Порвемся. Выкрутимся. И заживет страна красивая, красивой жизнью. Слава Украине! Спасибо, Гина Цвали, за вашу душу и вашу любовь к нашей стране. Слава Украине! Слава Грузии! Вахтанг Кикабидзе! И ваші ваці легенді!